пристрасть у класичному салямі. Від майстрів смачного життя. Були часи, коли я пив каву. Багато кави. Але вони давно минули. Я змінив вподобання, тому що люблю бути в тренді. Енергія, смак, сила. Що ще тобі потрібно? Для мене цього достатньо. Hell Energy. Що з тобою? Сезонна алергія. Швидше б закінчилась весна. Я теж страждаю на сезонну алергію, але я знайшла вихід. Едем. Едем сприяє усуненню алергічного риніту, чхання та закладеності носа. Едем. Відчуй життя без алергії. Кожного дня ми намагаємося позбутися плям. Але звичайне прання не завжди може впоратися з плямами. І в результаті вони залишаються на одязі. Vanish Gold допоможе позбутися плям. Vanish Gold видаляє більш ніж 100 видів плям, від щойно нових до застарілих, вже з першого прання. Vanish Gold гарантує успіх знову і знову. Мамо, чому ти з нами не бавишся? Мамо! Як болить голова. Фармадол – таблетки від головного болю. Фармадол – поверне радість активного життя. Сосиски з яловичиною. Ранчо. Такі смачні, тому що справжні. Ти чого так довго? Закреп. Я відкрила для себе Піколакс. Піколакс лагідний та прогнозований. Одна таблетка Піколаксу з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс. Для легкого ходіння в туалет. Кожна чашка кави Льор запалює мить насолоди. Народжена з майстерно відібраних зерен, кава Льор. Льор. Кава бездоганна, як золото. Це моє місце. Вибачайте, докторе Купер, але це місце прем'єр. Це класно! Дивись світові прем'єри та нові сезони культових серіалів. Так! Завжди на Paramount Comedy. Діро! Смак всередині. Драйв зовні! Спробуй новинку Дірол Експреш «Свіжість яблука». Дірол. Смак всередині, драйв зовні. Сашко завжди хотів втекти від шумного міста до безкраїх морських просторів. І одного дня змінив своє життя. Придбав яхту, про яку вони з батьком мріяли усе життя. І тепер вони можуть пройти будь-які води крізь хвилі та дощі до нових горизонтів. Коли ти йдеш до мрії, країна йде вперед. Моя країна прекрасна і незалежна. Сніданок – це корисні рецепти. Дивіться, як це буде. Щодня. Насолоджуйся ранком разом з нами. Час діставати страву. Оп! Сніданок з 1+1. У будні з 6:30. Нескафе Голд створений з турботою для моментів, що мають значення. Новина на мільйон. В Лото Забава усе по-новому. І тепер мільйонерів у 2 рази більше. Грай з родиною, забирай мільйони. Кубики. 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 Да, кубики. Кубики. Коли інтернет-супермаркет «Розетка» під рукою, ви точно нічого не забудете. Пишаєшся своїми розкішними формами. Приходь стинг другого сезону моделі XL та підкори подіум. 19 травня у Києві, в ВДНГ, проспект Глушкова 1, павільйон 12. Чого? Там ж така спека.
У мене жахливі нігті. Грибок. Грибок може спотворити ваші нігті. Зміна кольору, втрата блиску, деформація нігтьової пластини, неприємний запах. Нігті повинні бути здоровими завжди. Спробуй Естезефін. Естезефін – дієвий при грибку нігтів. Естезефін – препарат для лікування грибкових інфекцій нігтів. Естезефін сприяє звільненню від грибка нігтів. Досить ховати нігті. Естезефін сприяє знищенню грибка нігтів. Сосиски з яловичиною. Ранчо. Такі смачні, тому що справжні. Кожен смак кави як обстри в одному – це мікс бітів та ритмів, басів та ударних. Вмикай гучніше! Як обстри в одному – в новому дизайні. Міксуй драйвові смаки. Біль у горлі повертається знову увесь день. Йой! Вам потрібен новий Strepsils Intensiv. Він швидко усуває біль, бореться із запаленням і діє до 6 годин. Прощавай біль у горлі! Новий спрей Strepsils Intensiv. Сметана Президент. Густа, ніжна, апетитна, дивовижно вершкова. Така смачна. Президент. Апетит до життя. Щовечора, коли сідає сонце, у місті запалюються зірки. Настає час стожара, найсмачніший час. Якщо зірки запалюються, значить це комусь смачно. Стожар. Вікна Стеко, які виробляє моя компанія, це інноваційні рішення для вашого дому. Профіль вікон Стеко – це втілення європейських стандартів якості. Мультифункціональне скло вікон Стеко – це технології енергозбереження. Фурнітура вікон Стеко – це гарантія безпеки та надійності. Обираючи вікна, довіряй Стеко. Сашко завжди хотів втекти від шумного міста до безкраїх морських просторів. І одного дня змінив своє життя. Придбав яхту, про яку вони з батьком мріяли усе життя. І тепер вони можуть пройти будь-які води крізь хвилі та дощі до нових горизонтів. Коли ти йдеш до мрії, країна йде вперед. Моя країна прекрасна і незалежна. У травневі свята. Хто зі мною? Навіть якщо на пікнік поїхали усі, крім тебе, ти не залишишся на самоті. Іди до мене. Усі найкращі чоловіки. Ми прийшли по тебе. Чекають тебе на травневі побачення. Це готель для закоханих. Відпадні. Окриляючі. Нестримні. Твої особливі травневі свята на 1+1. Круто. Що п'ятниці? Мені кажется, прийшло время кому-то втащить. Ти смотри, все по расписанию. Ліга сміху. Що п'ятниці о 20:15 на 1+1. Машины делают за нас все. Они думают, строят, стирают белье. Они освобождают нам кучу времени для того, чтобы мы могли сидеть и тыкать пальцами в другие машины. Good Night Show. Щоп'ятниці о 22:20.